Даний факт був внесений в єдину систему досудових розслідувань за статтею 190 частиною 2. В теперішній час був проведений обшук в даному приміщенні даного представництва. Були вилучені фінансові документи, також були вилучені і благодійна допомога. Наразі проводиться розслідування щодо встановлення законності дії цього представництва від Національного штабу Дніпропетровської області, оскільки цей штаб, який офіційно зареєстрований в місті Дніпропетровську, повідомив, що представництва в місті Кривому Розі воно немає. Встановлюється круг волонтерів, які здійснювали цю волонтерську збор цієї допомоги на АТО. І в подальшому буде висунуто в засобах масової інформації щодо законності чи незаконності дій цього штабу в місті Кривому Розі. 190 стаття Кримінального кодексу передбачає позбавлення волі до 3 років. Від держави існує, ну я так скажу, 2 установи, яка може допомогти громадянам вирішити питання, чи законна, чи незаконна діє ця організація, яка займається благодійністю на нужди, потреби армії. Це, в першу чергу, це виконавча влада, тобто виконкоми наші районні, які мають всі дані щодо здійснення тих чи інших організацій, діяльності. Також самі виконкоми здійснюють цю благодійну допомогу збирати. А також є воєнкомати, які також займаються цим збором благодійності. Ощадний банк випустив сертифікати, які безпосередньо йдуть на нужди армії, відкрити цей рахунок. Ці грошові кошти безпосередньо поступають на нужди армії.